авторка пісень, співачка Жанна Лтавська. Жанночка, доброго раночку. Доброе утро. Дуже раді вас бачити. Ви так прийшли, така красива, така усміхнена. Дуже раді зустрічі. Вітаємо тебе, Жанна, черговий раз у нашій студії. Ти вже знаєш, до нас приходиш як друг телеканалу. Я не гості, знаю. Гості. Друг наших ефірів. І не тільки наших, в різних інших проєктах ти також вже є. І я це до того кажу, що, знаєш, можливо, хтось подумає, та що ж ви, про що ж ви ще з нею будете розмовляти? Але я скажу, друзі, з творчою, талановитою людиною завжди знайдеться про що поговорити. Але хочеться запитати, як взагалі настрій зранку, чи складно прокидатися так рано? Ну, сьогодні було немножко сложно, да. Немножко я проспала, но було вовремя, да, у вас пішла навіть, вам вовремя. Навіть зараніше. Зараніше, да. Так, я хочу сказати, що минулого разу, здається, Жанна була у нас восени чи взимку, коли? Взимку. Взимку. Взимку була. Да. От що до, як в порівнянні взимку і літом, як прокидатися, коли все ж таки легше? Не пам'ятаєш, так? Ну, мені зимою. Взимку тобі легше прокинутися, так? Мені, до речі, навпаки, мені якось влітку краще. Взимку так хочеться ще поспати, холодно, не хочеться нікуди виходити. Всіх воно по-різному, друзі. Кому і взимку, і влітку важко вставати вранці, а кому взагалі і заснути важко ввечері. Це різні люди. Отже, Жанна, сьогодні ми тебе запросили не просто так, як завжди не просто так. Сьогодні ми тебе запросили як учасник музичної премії Полтавщини 2020, який ти будеш приймати участь в двох номінаціях. Да. Так, і розкажи, Жанна, що було поштовхом? Чому вирішили приймати участь у цій музичній премії? Ми познайомилися з Ірою Ярошенко. І вона мене пригласила прийняти участь. Я согласилась. Ти все довго, очень просто. Довго думала чи ні? Ні, взагалі не думала, можна сказати. Тобто одразу так погодилася. Да. А в яких номінаціях? Певиця года. Ага. І авторська пісня. Ух ти, ну, в двох номінаціях. Про те, що ти співачка, ми вже це знаємо, що ти виконуєш авторські пісні. Давай поговоримо саме про цю авторську пісню, яку ти виставляєш на цю номінацію, і як ти її створила, як ти її написала. Як довго процес це відбувався. Хто робив тобі аранжування, як це все відбувалося. Нам це дуже цікаво. Значит, песня была написана для моей подружки. Песня называется «Подруга». Ага. Да. У нее, на ее день рождения я решила подарить ей, сделать ей подарок. Мы находимся друг от друга далеко. Нас разделяют города, нас разделяют километры. И что можно подарить любимой подружке? Ну, конечно же, песню. Для нее это получилось трогательно. Ну, в общем, волнительно для меня. Вот. Слова, музыку написала я. За несколько дней она у меня там была в проектах в голове и ночью, и днем. Потом я села и написала. И вот так она родилась у меня. Вот. И уже после аранжировка, запись голоса, сведения и так далее. Ну, все как нужно. Сколько заняло часу взагалі? От початку до кінця? Ну, наверное, месяц. Місяця полтора, вот так вот. Ну, це я пісня, так розумію, так, це ж вона була присвячена певному дню, певній даті, тому треба було поспішити, не так, що, щось мені прийде там. Ну, я хочу сказати, що іменно на день рождения вона була в черновому варіанті подарена ще, тобто, а вже її свели, там буквально через неділі 2-3 вона вже була повністю готова і відправлена по почті. Слухайте, такий подарунок пісня, мені, власне, ніхто ніколи не дарував пісню. Ні, я не присвячував, тому клас. І подрузі з вами дуже пощастило. Скажіть, чи плануєте, можливо, кліп, чи є кліп вже на цю пісню? На цю пісню нету кліпа. Якщо буде така можливість в ближайшее время приехать к моей подруге, то, может быть, мы что-то организуем и сделаем такое вот домашнее видео, такое теплое, потому что, честно, как-то были такие планы, может быть, сделать клип, но я не вижу девочки-актрисы вот на роль моей подруги здесь, потому что для меня она это какой-то вот редкий типаж, знаете, ну, я не знаю. В общем, пока что нет, а здесь нет. Но мечтаю.
Все, все в планах, да, все можливо, да, колись відбудеться. Так? Реалізація творчих задумок завжди вона приходить, як то кажуть, спонтанно. Так, Жаночка, а можливо, ви нам потім під кінець нашої розмови щось заспіваєте? Можливо, ну, якісь... так, цю ж пісню, я сподіваюся, капельно, Жанна якусь там уривочок нам відтворить. Круто, нам сьогодні пощастило. Жанна, скажи, будь ласка, як ти взагалі переживала ці скрутні часи карантину? Чим займалася? Що в тебе було в творчому житті новенького? Розкажи. Я усердно записывала песни, пишу второй альбом. Ого. Значит, да, первый альбом мы уже закончили. Как так, бы, секундочку, друзья, минулого разу, я вибачаю, що я перебив, минулого разу, коли до нас Жанна приходила, в неї було, здається, одна чи дві пісні записані. Вже 12 песен, первый альбом уже есть, да, и пошли уже пошел второй альбом. Ага. Немножко будет все в другом стиле. В каком? Ну, это было поп-диско, да, первый альбом, мы можем отнести его к поп-диско. Это будет сборная такая солянка, но будут очень много современных таких песен, уже современных. А назва есть этого альбома? Пока что нет. Пока что еще вот все это в проекте. Ну, як правило, знаєш, іноді, ну, не як правило, а дуже часто буває, що назву альбому беруть назву синглу, так, з цього альбому. Да. Тому, напевно, коли Жанна визначиться з синглом. Тоді і з'явиться назва альбому. Ми вже в очікуванні, ми вже в очікуванні. Так, а скільки пісень в другому альбомі, Жанна? Во втором альбоме будет 12 песен тоже. 12 То есть у меня 12 в первом, 12 во втором. Ну, вот это гарна, гарна цифра для и сприйняття, и взагалі для як така, магії цифр також нормально. Да. Тобто 12 пісень, а ми ж все ж таки хочемо запитатися про кліпи. Чи плануєш ти якісь кліпи, на які пісні? Планую. Значит, есть такая у меня украинская песня, она есть в Ютубе, в MP3 прослушивании. Называется она «Вид пусты». Лирическая, медленная композиция, она мне безумно нравится. Ну и как бы есть в планах сентябрь, август снять. Сняти клип, да, да. Локацію вже підбирали, де це буде відбуватися? Да, приблизительно вже є, вже ведуться розговори, как бы ми вже сценарій пишемо, все остальное вже на эту песню. Ну, це, звичайно, буде лірика якась, лірична. Это лірика, да. Там очень много гітарного соло. Поэтому в ідеях є, да, парень-гітарист в планах. Розуміла. Олександр, ви не хочете? Хочу. От одразу хочу сказати, що хочу. Навіть не думав, ні секунди, ви бачите, зразу хочу. Я, як ти, Ірині Ярошенко, відповідаю, я так хочу, звичайно. Я навіть на гітарі вмію грати. О. І ще, до речі, я хочу відкрити таємницю, що Олександр ще трішечки так підспіває, в нього гарний голос. Так, оце, коли постараюся. Я почому сказав, тому що я слышала, як він грає, і як він поє. Власне, правильно Ірина зараз охарактеризувала те, як я співаю, підспіває. Це точно про мене. На диско 90-х пілі хорошо. Було. Жанна, ну, я не знаю, давай поговоримо все ж таки про музичну премію. Чи приймала ти участь взагалі в подібних проєктах? В подібних проєктах ні. В Полтаві я взагалі как бы, ні в яких проєктах не приймала участь. Окрім диско 90-х. А, да, окрім диско 90-х. Потому как все время я постоянно усердно работала. Мне просто... Чесно, некогда було. Даже просто подумати о том, що где-то, как-то, что-то. Я тобі скажу, що в Полтаві так і не відбувалося нічого останнім часом. Це, можна сказати, такий масштабний буде проєкт. Тому, якщо все вдасться, якщо дійсно нічого не завадить, це буде дійсно крута подія. І якщо ти починаєш саме з такої події, то, ну, це я б сказав, це топ взагалі для музичної діяльності. Це такі премії подобні. А чи подібні. Багато учасників, конкурсантів в першій, другій номінації? По три учасні. Тобто три учасника в співучасниці виходить, співачка року і ще авторська пісня. Да, три. Да, а чи знайома ти з кимось особисто? Ні. Я хотів запитати про конкуренцію, якусь там, знаєш, що там можна було б зробити. Я думаю, що всі талантливі, всі достойні учасники. Поэтому, чесно, ми как-то не пересікались вообще ні на каких площадках. Ну, познайомимося. Я завжди тільки за дружити. Я якраз
зараз хочу запитати тебе наступне. Що ти очікуєш від самого заходу? Адже це дійсно, знаєш, ну, ми вже маємо досвід спілкування з учасниками, і ті, хто вже приймав участь і будуть приймати, то всі говорять, що це дуже класна подія в плані того, що це відбувається, знаєш, ну, різні знайомства, співпраця, можливо, а взагалі для нас, як для телевізійників, це як червона доріжка. І воно так дійсно і буде проходити, коли оголошуються номінації, з конверта витягується ім'я переможця. Ось як ти до цього ставишся і що ти від цього хочеш? Чи головна мета – перемога, чи все ж таки участі буде достатньо? Ні, не головне – победити, а головне – участі. В будь-якому випадку, це, звісно ж, обов'язково, це знайомство, це показати себе. На людей подивитися. На людей посмотреть, да, також це просто навіть розвіятися і обов'язково вийти на красну дорожку. Це обов'язково, ну, я вже туфлі подобрала навіть. Підожди, а пофоткатись, ні? Ну, обов'язково. Фото, потім соціальні мережі, потім багато лайків. Ні, круто. Червона доріжка для дівчат, це взагалі. А думали про те, в якому образі ви будете? Я вже знаю навіть, в якому я буду. Поділіться. Цікаво мені, як дівчині, думаю, нашим... Уже нужно рассказать, в чому. Можна, вже можна розкрити. Я так хотіла це держати в тайні, звісно. А можливо, давайте потримаємо інтригу, щоб було потім цікавіше. Ну, давайте, як скажете, дівчат, вам ти засмутився? Я вже хотів зараз уявити, як це буде виглядати. Ну, добре, не хочете, як хочете. Чи розкажемо? Ну, це будуть світлі тона, я так скажу, світлі тона. Это будет полупрозрачность, такая легкость. Ничего себе. Жанночка, заинтриговала. Да, заинтриговала. Не вульгарно, но сексуально. Вот так вот я скажу. Так, я думаю, що зараз всі захочуть піти на цю музичну премію. Ну, я вам скажу, друзі, буде можливість така у вас також там побувати. Якщо все вдасться, то ми обов'язково будемо висвітлювати цю подію. Наш телеканал є офіційним партнером музичної премії Полтавщини. Тому буде можливість це все побачити і, зокрема, подивитися на Жанну. Так, а ми, Жанна, звичайно, бажаємо перемоги, тому що ви гідні того, щоб бути співачкою року, але все ж таки ми вас ще не відпускаємо. Ні, ми говоримо пісня. Про те, що хочемо послухати вашу пісню. Так. Ну, давайте з припєва. Давайте. Подруга, вытри слезы, у вас сейчас морозы. Не плачь, я рядом, я всегда пойму. Подруга, у нас грозы, с дождями это слезы. Твои под утро выпадут в росу. Дякуємо, браво, дуже так круто. Гарно. Ну, така лірична все ж таки. Вона швидка, так? А вона швидка, так? Да, да. Ну, вже дуже клас. Хочеться послухати її під аранжування. Ну, я сподіваюся, що буде така в нас можливість. Так, а на музичній премії ви будете цю пісню виконувати? Наверное, нет. Ну, то есть это, ну, как бы, да, эту песню люди уже, те, которые как бы проголосовали или будут голосовать, они это все увидят, услышат, но в планах, ну, а там посмотрим, песня из нового альбома. Хотелось бы успеть сделать, ну, качественную аранжировку. И будет такая премьера. Да, да. Так, Жанночка, мы бажаємо тобі перемоги. Спасибо большое. Мы, не знаю, будемо підтримувати, ми всіх підтримаємо. Так, і чекаємо в гості вже, можливо, я так думаю, що як переможниця, співачку року Жанну Лдацьку. У нас у гостях. Тому реалізації всіх ваших планів, швидкого запису другого альбому, я думаю, що все буде круто. І нових звершень, нових перемог. Так, Жанна, і ми ж тебе також не відпустимо. У нас така фішка, та ти ж знаєш, традиція звернутися до глядачів ось на цю камеру. Зараз ти можеш ось отуди що, попросити, щоб за тебе проголосували, щоб тебе підтримали і щось від себе побажати. Будь ласка. Друзі, слушайте, голосуйте. Если вам, конечно, понравится, ставьте лайки. Мне будет очень приятно. Ну и, конечно же, хочу пожелать вам всем хорошего дня. Ваша Жанна Лтавська. Дякуємо, Жанночка. Дякуємо. Нагадуємо вам, шановні друзі, що у нас у гостях сьогодні була співачка, авторка, виконавиця своїх власних пісень Жанна Лтавська, яка є учасницею музичної премії Полтавщини 2020 в номінації «Співачка року» та «Авторська пісня». Тож, якщо вам сподобалась наша розмова, якщо вам подобається творчість Жанни, то можете підтримати її на сайті 0532.